Надійні турнікети, які насправді рятують життя українським воякам, на передову армійцям відправляють вінницькі волонтери. Їх постійно вдосконалюють. Цей турнікет підходить на будь-який обсяг руки чи ноги і миттєво зупиняє кровотечу. Над покращенням усіх своїх винаходів працюють волонтери та умільці. Крім того, на передову передають також перевірені бронежилети, які рятуватимуть наших захисників від куль окупантів. Моя рука имеет объем такой приличный, скажем так, хватает 2-3 оборотов. Ну, а на самом деле 2 оборотов для того, чтобы полностью остановить кровоток. Ось зараз вже можна спробувати, у мене не буде пульсу. Після перевірок та вдосконалень на фронт передають ось такі турнікети. Їх на 3D-принтері виготовляє переселенець із Луганська Андрій Турко. З перших днів повномасштабної війни він разом із друзями почав підтримувати армію. І аби рятувати життя вояків, він вигадує різні турнікети, які допоможуть навіть самотужки зупинити кров. Їх на собі випробовували медики і гарантують, вони рятують життя вояків. Після того, як я ліг на ліжко, на кушетку, лікар з доплером побачив кровоток в артерії, і після цього я наклав собі жгут спочатку на ногу, потім на руку. Звичайно, кровотеча була зупинена відповідно доплера, значить це говорить про те, що цей жгут, він є надійний. Рятуватимуть життя нашим воякам і ці бронежилети. Пластини до них випробовують щодня на полігонах. Не пробило. Не пробило. Тихо. Не пробило. Не пробило. Тут пуля взагалі зав'язла. Виготовляють їх ті самі волонтери-підприємці, що роблять турнікети. Пластини із склопластику та епоксидної смоли суттєво скорочують швидкість куль і поглинають ударну хвилю. Собівартість такого захисту – 600 гривень. Як його правильно виготовити, винахідники розкажуть однодумцям. Та найважливіше, перед тим, як вшивати пластини в бронежилет, їх обов'язково треба перевірити. Пробували, скажімо так, резиновий виріб з ниткою і пробували стекловолокно, то стекловолокно набагато краще працює. Винахідники мають ще чимало ідей, якими готові поділитись, а головне – втілити їх для перемоги наших Збройних сил. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, єдині новини.